Сказала, вже вирівнялася ситуація. Спочатку було досить неприємно, коли повідомили, що відмінено безкоштовне харчування. Ми відразу зібрали батьківські збори, і батьки були вже підійшли до цього питання неоднозначно, по-різному. Весь той наплив негативу. Кричали, сварилися, казали, що ви собі думаєте, що мені робити з дитиною, я не маю можливості платити їм, а де її залишити, поза як. Вони пропонували, щоб діти ходили на групу продовженого дня із своїми обідами, своїми тормозками, так би мовити, по-нашому. Ну, але це неприпустимо. Це неможливо так, щоб батьки своїми обідами відправляли. І зараз все-таки у вас харчуються? А зараз все-таки харчуються. Наразі у нас харчується 264 дітей, це за кошти батьків. Школа велика, початковий корпус налічує 479 дітей, а у 11 груп має можливість прийняти 330 діток. Ну, але всі 330 не є у групі, не виявило бажання так оплачувати обіди. Але сподіваємося, я вже чула, що обговорюється це питання, що ті дітки, які будуть відвідувати групу продовженого дня, незалежно від статусу, незалежно від заробітку батьківських коштів, які будуть мати, всі будуть харчуватися безкоштовно. Так, за рахунок місцевого бюджету? За рахунок місцевого бюджету. В першу чергу по харчуванню дітей. У нас нормальне для харчування. Нема проблем. Там є все за рахунок місцевого бюджету. Нема джерел. Все проспала Верховна Рада. Це питання, значить, як дитині об'яснити, чому одна дитина йде їсти, а друга дитина не йде їсти. Значить, ну це дурниця. Ну, ми знайшли в бюджеті такі 21 дурниці, яку треба виправляти. Ну, а вже виправляти вони ж самі не хочуть. Це ж треба, щоб депутати зареєстрували новий законопроект, зміни до державного бюджету. Ну, і ніхто щось не береться за це. Але тут йдеться виключно про діток, які підходять під пільгову категорію. Тобто це діточки, які позбавлені батьківського піклування, діточки-сироти, а також діти-інваліди першої і третьої групи. На державному рівні не передбачено фінансування дітей, які не підпадають під ці категорії. І це якраз стало каменем спотикання на позачерговій сесії. Це питання підняли депутати від єдиного центру. І якраз це і було основною проблемою у сесійному залі. Так от, вони підняли питання, з одної сторони депутати від єдиного центру піднімають питання про харчування діточок, а з іншої сторони депутати від єдиного центру у Верховній Раді голосують за законопроект про бюджет на 2016 рік, яким не передбачено фінансування харчування діточок у навчальних закладах. Ми зараз наполягаємо на тому, щоб була скликана позачергова сесія районної ради, конструктивно підійти до вирішення цього питання і врешті-решт забезпечити всім необхідним наших діточок у всьому Радівському районі. Thank you.